Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Нуль випадків. За останню добу на Дніпропетровщині не зареєстровано нових захворілих на COVID-19, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Натомість ще 14 мешканців Дніпропетровщини одужали від коронавірусу. Усі із Дніпра. Загалом недугу вже подолали 1146 жителів регіону. Однак в Україні ситуація із захворюваністю на COVID-19 не надто обнадійлива. За останню добу лабораторно підтвердили 1158 нових випадків. Понад 260 людей госпіталізували, зазначив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Найбільшу кількість зафіксували у Львівській, Харківській, Одеській, Івано-Франківській областях. Ці цифри викликають занепокоєння, наголосив міністр охорони здоров'я, як і те, що за останній місяць практично удвічі зросла кількість ушпиталених. Тому в Україні почали розгортати роботу лікарні другої хвилі. Там вже підготували понад 10 тисяч ліжок, а також в медзакладах збільшують число апаратів штучної вентиляції легень. Саме тому вчора на комісії ТЕБ-ТНС я запропонував дати доручення відповідно головам обласних державних адміністрацій щодо суттєвого збільшення прямо зараз, почати максимально швидко працювати над збільшенням ліжок з підведеним киснем і довести цей показник до 80% до кількості ліжок, які відведені під COVID-19. Ми рахували, що в нас буде так звана друга хвиля, тобто суттєве збільшення кількості хворих десь в жовтні, в листопаді, і це буде поєднано разом з епідемією грипу сезонною. У Дніпрі вантажівка протаранила маршрутку. Постраждали 10 людей. Аварія сталася на вулиці Павлова поблизу центрального автовокзалу. За попередньою інформацією, вантажівка виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася з міжміським мікроавтобусом. Звільнити людей із салону маршрутки допомогли ДСНСники. Обставини автотроші з'ясовують правоохоронці. На місці ДТП було проведено деблокування постраждалих та передача їх до швидкої медичної допомоги. На місці постраждалих 10 чоловік, які були всі госпіталізовані до міської лікарні. Загиблих немає. Всього задіяно 2 одиниці техніки та 9 чоловік особового складу. Ще одна аварія за участі маршрутки. Цього разу на вулиці Космічній. Лобове зіткнення сталося поблизу автозаправки. «Хонда» в'їхала у маршрутку. Водій легковика не впорався із керуванням на дорозі, слизькій після дощу. Машину винесло на зустрічну смугу прямо на маршрутне таксі. В аварії постраждав молодий хлопець. Його з легкими тілесними травмами ушпиталили. Домашня наркоплантація. У Верхньодніпровському районі поліцейські знайшли понад 200 кущів коноплі. Їх на власному подвір'ї вирощував 23-річний місцевий мешканець. Він навіть облаштував для рослин крапельний полив та маскувальну сітку. Наркоурожай вилучили і направили на експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження. Чоловікові загрожує від 3 до 7 років тюрми. Залишали авто на зупинках громадського транспорту, на пішохідних переходах, в зелених зонах та на тротуарах. Аби паркування не було хаотичним, у Дніпрі облаштовують паркомісця. Частина з них платні, деякі – безкоштовні. Чи вдається навести лад у паркувальній сфері? Далі в сюжеті. Ярослав сідає за кермо автівки щодня. В середмісті Дніпра, де знаходиться його робочий офіс, раніше залишав машину на тротуарі. Зараз так не вийде. Треба паркуватися. Одного разу навіть отримав штраф, коли паркомат не працював. Та ужас. Ну, чесне слово. Не раз парковки чисто на проїжджій часті у нас, як в центрі. От, або просто на землі, або на пилі нарисовані. Вот паркоматы работают не везде. Вот. И еще такая штука есть, как мобильные зоны паркования. Если у тебя нет смартфона, вот, то парковщики сказали, что лучше машину просто убрать. В середмісті Дніпра та навколишніх районах вже облаштовано майже 4 тисячі платних паркомісць та понад 6,5 безкоштовних. Ще 2 тисячі безоплатних планують облаштувати до кінця серпня, кажуть в міськраді. Однак, на думку адвокатів, не всі місця для паркування авто малюють за правилами.
Паркомата здесь нету. Он находится аж в самом начале парковки. Если я, допустим, не обратил внимания, где стоит паркомат, поскольку я как водитель не обязан обращать внимание во время движения на паркоматы, то я, в принципе, как бы не могу понять, что здесь платная парковка. Я не могу видеть паркомата, я не вижу знаков и тому подобное. И учитывая, что здесь есть въезд, и я приехал в банк, да, то я рассчитываю на то, что я как клиент банка должен стать бесплатно. Часом, щоб роздивитися знак парковки, треба розсунути гілки дерева. Пороздвигаем веточки. Вот, то есть я даже раздвигаю веточки, не могу. Понятно, ага, вот вижу время с 8 до 8 вечера. Стоимость не вижу. Та поки ви розсуваєте гілки, за порушення правил інспектори з паркування можуть виписати штраф від 200 до 510 гривень. Та якщо водій не згодний, може оскаржити рішення. В такій ситуації алгоритм дій простий. Звернутися до інспекції, написати відповідну заяву, нами буде здійснено обстеження даної території, якщо буде встановлено, що дійсно знака не видно, отже в діях особи відсутній склад адміністративного правопорушення, такий штраф буде скасований. Перші 15 хвилин стоянки безкоштовні, а от далі вже треба платити. За парковку в центрі міста доведеться викласти з гаманця 15 гривень на годину. На вулицях, наближених до центру – 10 гривень, в інших місцях – 7. Однак активісти вважають, така ціна необґрунтована. Це має бути регуляторний акт. В регуляторному акті детально розписано, з чого складається тариф і як він вираховується. І ось це формування і його вартість має пройти публічне обговорення. А міська рада, зі свого боку, має надати повні розрахунки, чому вона встановила тариф, умовно кажучи, 15 гривень. Тому що ось наразі можна встановити 15 гривень, можна 25. За словами активістів, більшу частину коштів, яку містяни сплачують за парковки, отримує не міський бюджет, а саме парк-сервіс-групи – оператор, який займається облаштуванням паркомісць. Компанія платить за оренду майданчика і оплачує паркувальний збір. Гроші за оренду отримує КП «Міськавтопарк», з яким оператор уклав договір. Ми виходимо в залежності від майданчика, що до бюджету міста і до інших аспектів надходить з вартості з 15 гривень, яке платить за годину, десь 1-2 гривні. Якби в нас зараз були паркувальні майданчики безкоштовними, то, скоріш за все, місто взагалі було, це було б вигідніше, ніж те, що вони зараз дотують комунальне підприємство, яке збиткове. У КП «Міськавтопарк» про збитковість не кажуть, лише зазначають, дотації, які виділяють з місцевого бюджету, мають цільове призначення. Существует спецтехника в городе, эвакуаторы, существует штрафплощадка, первая в стране коммунальная штрафплощадка, она обустроена. То есть эти деньги, они не на парковке, они целевые непосредственно на обустройство штрафплощадки, закупку спецтехники. Что выделялось последние, цифра 13,5 миллионов, это непосредственно на разметку на бесплатные парковки, это непосредственно на знаки на бесплатную парковку, это антипарковочные столбики, знаки 3.34 остановка запрещена і розмітка жовтая. У 2020-му інспектори з паркування вже виписали 79 тисяч штрафів та евакуювали майже 3 тисячі автівок. В результаті бюджет Дніпра отримав 13,5 мільйонів гривень. Олександра Філь, Євген Коденцов, Олександр Вернигоров, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпряни дихатимуть чистим повітрям. Місцевий завод «Потоки» подбає про екологічне переоснащення своїх виробничих потужностей. До 15 жовтня підприємство має встановити очисні фільтри і протягом 5 днів відзвітувати посадовцям. Для цього з мерією уклали меморандум. Раніше жителі індустріального району Дніпра неодноразово скаржилися на шум і викиди підприємства. Тепер, сподіваються, ситуація зміниться. Жителі мікрорайону дуже багато делали нареканий по поводу того, что предприятие осложняет им жизнь то шумами, то выбросами. И мы провели, я считаю, плодотворные переговоры. И руководство предприятия, его собственники пошли нам навстречу. Согласились установить электрофильтры тонкой очистки воздуха для того, чтобы улучшить экологическую ситуацию. Мы скрепляем этот меморандум своими подписями. Я имею в виду городского главу, директора предприятия, депутаты городского совета подпишут и представители от микрорайона. Я надеюсь, что эта история действительно закончится 15 октября. И все те предприятия тоже обратят на это внимание, сделают для себя соответствующие выводы в плане улучшения экологии.
У Кам'янському продовжують реконструкцію скверу на проспекті Свободи. Молоді зелені насадження, реконструйований фонтан, сучасна зона відпочинку та дитячі майданчики. Саме такою буде після капітального ремонту візитівка міста. Зараз будівельники працюють поблизу пам'ятника матері та дитини. Більше інформації у Вікторії Вахрушиної. Кам'янчани кажуть, модернізація центрального скверу міста чекали з нетерпінням. Його не ремонтували понад 40 років, тому бордюри практично знищені, тротуарна плитка побита, а гойдалки на дитячому майданчику були небезпечні для маленьких мешканців міста. В принципі, його років 5 чи 8 немножечко обрізали, він був неплохой. Був басейн для діток, площадка була, в общем-то, неплохой. Ну, будемо сподіватися, що зроблять ще краще, ніж було. Приводити сквер до ладу взялися ще 2 роки тому. Нещодавно приступили до чергового етапу реконструкції. У планах встановити сучасне зовнішнє освітлення, відреставрувати фонтани, облаштувати зони відпочинку і провести озеленення. Проектом передбачається вимощення нових сучасних тротуарів, сучасної плитки «Старе місто», облицювання зон відпочинку гранітом, будівництво дитячих ігрових площадок, міст відпочинку населення. Частину скверу до Майдану Героїв вже оновили. Наразі роботи тривають на ділянці від проспекту Аношкіна до площі Визволителів. Якщо будуть дитячі площадки, да, ми зможемо тут знаходитися з дитином. Більше, ну, я думаю, поставлять якісь мафи, кафешки, да, нове розвиття для бізнесу малого ходу. Крім того, на території скверу прибрали старі тополі. Замість них планують висадити декоративні дерева і кущі, молоді сосни, туї, сакури та липи. Спилявить тополя. Тополя, яким було більше 40 років, які були в аварійному стані, які при буревіях падали, рвали провода, били машини. Ну, з другої сторони в нас трамвайна колія, листя постійно забивало трамвайну колію. Ну, тобто убрали аварійні, будуть висаджуватися сучасні. Загалом підрядники оновлять 3 гектари скверу. Для цього з міського бюджету виділили понад 35 мільйонів гривень. Роботи планують завершити до листопада. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі визначили володарів іменних стипендій міського голови. Цьогоріч конкурсна комісія обрала 45 стипендіатів зі 112 претендентів. Для студентів вишів сума заохочення – 11 тисяч гривень. Стільки ж отримуватимуть представники громадських організацій. Для учнів коледжів, технікумів, професійно-технічних училищ розмір грошової винагороди – 8 400 гривень. Для школярів – 7 900. Стипендію виплачують раз на півроку. У 2020-му кандидати вперше подавали заявки в онлайн-режимі. Сама стипендія встановлюється молодим людям віком від 14 до 35 років, які, скажімо так, уславлюють місто, які роблять щось у напряму молодіжної політики, беруть активну участь в принципі у суспільному житті міста і сприяють його уславленню на міжнародному рівні. Бажаємо, щоб вашу роботу завжди оцінювали гідно. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.